За неповідомлення про наявність родичів та близьких на тимчасово окупованій території можуть звільнити з роботи. Відповідний законопроєкт ухвалила Верховна Рада. Він вносить зміни до Кодексу законів про працю України. Роботодавець має право розірвати договір з працівником у разі, якщо він не повідомив про свої зв'язки з громадянами, які знаходяться на окупованій території. В першу чергу це стосується людей, які працюють на об'єктах державної власності, що мають стратегічне значення для економіки та безпеки держави та об'єктах критичної інфраструктури. Для інших підприємств наразі це є лише рекомендацією. Коаліція українських громадських організацій виступила з критикою даного законопроєкту. Вони звернулись до президента України з вимогою застосувати право вето. На думку правозахисників, положення даного закону створюють підстави для утисків та стигматизації людей, які мають родичів і друзів серед мешканців тимчасово окупованих територій. Адже окуповано 20% країни. Там йдеться, по-перше, не тільки про людей, які знаходяться на окупованих територіях, а які в тому числі зареєстровані на окупованих територіях. І мова загалом про зв'язки, тобто це не тільки про родичів, а, чесно кажучи, про певну невизначену категорію осіб. Тобто, чи це родинні, сімейні зв'язки, чи це друзі-знайомі, чи це взагалі випадкові люди, з якими довільно люди переписуються в інтернеті, і вони знаходяться при цьому, чи зареєстровані на окупованій території. Такого розуміння цей закон не дає. І, відповідно, це відкриває поле для широкого трактування цієї норми. Що найнебезпечніше, да, в цьому законі? Те, що ми людей, які мають прописку, реєстрацію на тимчасово окупованих територіях, ставимо в положення не друзів, не союзників, не тих, хто живе поруч з нами, якщо це переселенці, а людей, про яких, про зв'язки з якими треба повідомляти. Тобто ми говоримо людям, які виїхали або які проживають на окупованих територіях, який меседж ми даємо, про них треба повідомляти, бо вони потенційно небезпечні. Відсутність чітких формулювань може стати приводом для маніпуляцій, вважають правозахисники. Окрім цього, це несе певну стигматизацію щодо жителів окупованих територій, що суперечить політиці реінтеграції громадян, які опинилися на непідконтрольній території. Адже проживання та реєстрація на окупованій території не є правопорушенням. Коли ми говоримо про повернення цих територій, ми говоримо в першу чергу про повернення людей. А ось це позиціонування складає враження, що ми говоримо про цих людей як про загрозу національній безпеці і нашій критичній інфраструктурі, цим об'єктам критичної інфраструктури, тому що про зв'язки з ними потрібно роботодавця повідомляти. Є велика різниця між особами, які вчиняють злочини проти основ національної безпеки, тобто колабораційну діяльність, державну зраду і так далі, і просто нашими громадянами, які залишилися або зареєстровані на окупованій території. Окрім цього, формулювання в даному законі стигматизують переселенців, які живуть на підконтрольній Україні території та мають родинні зв'язки з тими громадянами, що залишились в окупації. У разі загрози для критичного підприємства, чи будуть ці люди під підозрою у першу чергу? Чітких відповідей на це питання закон не дає. Ну, звичайно, що цього всього немає в законі, але ось саме оцей сентимент про те, що ми говоримо, що це викликає оце сприйняття, що зв'язки з особами на окупованих територіях – це якась причина для більшої підозри, для того, що це, можливо, якась загроза національній безпеці, вони дійсно можуть в результаті призводити до ось такого більш прискіпливого ставлення і до додаткових підозр, які, по суті, не мають собою ніякого об'єктивного обґрунтування. У законі немає зрозумілого механізму щодо того, яким чином будуть збирати дані про родичів на окупованій території та як вони будуть використовуватись. В законі немає про те, от він не чіткий, да, і тут можуть бути трактування. Там треба повідомити, хто є, все. Про те, що збирають особисті дані і людей, які там залишилися, куди їх передають, немає цього в законі. Немає. І це завжди, скажімо так, визиває неприємне відчуття і лякає, бо не визначено, що буде далі. І крім того, немає ніякого чіткого розуміння, що, власне, з цією інформацією має робити роботодавець. Яким чином її зберігати і потім використовувати для того, щоб встановити, чи достатньо інформації працівник повідомив, чи ні. Тобто, крім ось цих сенсових ідейних проблем, які
йдуть врозріз з нашою політикою реінтеграції. Є іще і такі чисто процедурні питання, які відкривають дуже широке поле для широкого трактування і будуть, скоріше всього, призводити до великих проблем і оскаржень в питаннях трудового законодавства. Даний закон повинен підписати президент України Володимир Зеленський. В Україні більше 3 мільйонів осіб, які стали переселенцями після повномасштабного вторгнення Росії, яка кількість з них працює на стратегічних підприємствах та має зв'язки з жителями окупованих територій, невідомо.